В 15:52 прозвучала тривога. Ми сиділи на задньому дворі торговельного комплексу на рампі. І коли ми виходили, от мене було чувство, я говорю, зараз прилетить. Це сталося буквально в секунди. Я опинився, мене скинуло з рампи, а колега стався на рампі. Голова ще нічого не соображав зовсім. Просто стоїть чорний дим, і я на полу. Почав на це сонце виповзати, а коли вже випав, побачив, що я виліз під гарячої машини нашої доставки, яка мене і врятувала, яка взяла всю хвилю на себе. І я коли вже виліз, побачив, що горить торгівельний центр, я зрозумів, що це вже що прилетіло. Бачу там жіночку поначалу, яка в неї взагалі там нога отак повністю вивернута, її першу. Да, всі кричали, бігали, спасали наші хлопці перші, які наматували, брали футболки, намотували на себе і ще забігали і витягали поранених звідти.